І так, звести приклад, він у нас іде. У мене є електронний експертиз під номером, зараз 22 він розміщується. Ведемо до канонічного вигляду квадратичну форму U, яка дорівнює 2х2х3 плюс 2х3х4. 2х2х3 плюс 2х3х4. І так, перше. Значить, у нас пункт перший. У нас нічого немає. Значить, у нас базис F1, Fn. Точніше, базис B1, Bn – це наш базис F1, Fn, який заданий від самого початку. Так, це той базис, який заданий від самого початку. Значить, переходимо до пункту 2. Функція Q, яка у нас, значить, у нас ще нічого не виділено, і функція Q, тобто наша функція А представлена ось в такому вигляді, тобто тут нічого немає, наша функція Q, це просто от та, яка є від самого початку. Значить, вона, вочевидь, не тотожна дорівнює нулю, тому переходимо далі до пункту 3. Пункт 3. Якщо всі елементи по головній діагоналі, ну, насправді, тут можливо краще за все, щоб чітко зрозуміти, розписати, от який вигляд має матриця Q в базисі F. Ну, у нас буде, у нас цей же базис буде поки що базисом B. Да? Значить, матриця квадратичної форми Q в базисі F. Який вона має вигляд? Значить, якби були елементи по головній діагоналі, то вони б і залишалися. Значить, тут у нас буде коефіцієнт біля 1,1, 0, біля 2,2, 0, біля 3,3, 0, біля 4,4, 0. Далі дивимось. Біля 2,3. Значить, 1,2, 0, 0, біля 2,3. Біля 1, значить, у нас виходить зміною 1 зовсім немає. Це буде ось так. Біля 2,3 коефіцієнт 2, значить ділимо його навколо, сюди 1 і сюди 1,1. Значить 2,4 немає і залишається 3,4 по 2, значить ось у нас матриця квадратичної функції U в тому базисі, який у нас задано. Значить оці двійки, вони розпадаються на 2. На 2,3 і на 3,2. Тобто суми вони дають 2. Так. Значить, і тепер бачимо, що у нас за пунктом 2 у нас функція не тотожна рівня 0. Значить, переходимо до пункту 3. Але за пунктом 3 у нас усі елементи по головній діагоналі рівні 0. Значить, тому за пунктом 3 Значить, давайте так, ми зробимо трошки інакше, значить, щоб відповідало. У нас, по-перше, немає змінної x1, значить, для того, щоб вона з'явилася, ми маємо зміни x2, x3, x4 туди змістити. Значить, ми зробимо тоді таку заміну. x1 буде дорівнювати y4, тобто ту зміну, якої немає, ми поставимо на саме кінець. А все решта підтягнемо, значить, x2 буде дорівнювати y1, x3 буде дорівнювати y2, і x4 буде дорівнювати y3. Ну і матриця T1 переходу у нас буде відповідно такою. 0, 0, 0, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0. Ну, сподіваюся, там на камері видно, так? Я трошки заступив. Але здається, не потрібно. Видно. Але далі не заступай. Ні, я пам'ятаю, так, що далі ми заступати не будемо. Наше дорівнює. І тоді, після того, як ми перепишемо, значить, ми отримаємо нашу квадратичну функцію вигляду 2, y1, y2.
електрик. Тепер дорівнює, наш ми маємо Q, отут вже в цьому новому базисі 1 буде матриця яка? Це буде 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, так, ага, отут питання, 2, 3, 1, тут 3, 2, 1, 0, 0, тут 0, 0, 0, 0. Ось тепер матриця у нас перетворилася на Q1, матриця цієї білінійної функції, і значить, ми бачимо, знову ж таки, пункт 2 пролітаємо, пункт 3, усі елементи по головній діагоналі рівні 0. Тому ми робимо заміну. Y перше буде дорівнювати у нас Z перше плюс Z друге. Y друге буде дорівнювати Z перше мінус Z друге. Y третє дорівнює Z третє. І четверте дорівнює Z четверте. Це у нас ми замість старих змінних підставляємо нові. І от та матриця, яка отримується з коефіцієнтів, от так, як ми її бачимо, це буде матриця переходу від цього. У нас був початковий базис F, потім ми перейшли до якогось першого базису і змінний Y. І тепер від першого базису переходимо до другого базису. Тут можливо, давайте напишемо просто Т2, тобто перехід до другого базису, матриця буде якою? 1, 1, 0, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 0, 1. Ось таким чином ми переходимо до нового базису. Дивимося. Як це виглядає в дійсності? Це ми маємо просто замість змінних Y1, Y2, Y3, Y4 підставити ось ці заміни, які у нас виходять. Проробимо це вручну. Можливо, це буде, насправді, може так і треба. 2 замість Y1 підставляємо Z1 плюс Z2, замість Y2 буде Z1 плюс Z2, плюс 2 замість Y2 це буде Z1 плюс Z2, помножити на Y3, це помножити на Z3. Розкриваємо дужки і маємо, значить, 2 Z1 у квадраті, мінус 2, плюс 2 до квадрату. Тепер мінус 2 Z1, Z3, ні, не мінус, плюс 2 Z1, Z3, і мінус 2 Z2, Z3. Мінус 2, Z2, Z3. Отримали, так? Значить, воно, звісно, краще за все це все розписувати. Давайте розпишемо, щоб ми бачили, що ми маємо. Ми маємо ось що. От в цьому другому базисі матриця буде такою. Значить, двійка, мінус 2, 0, 0. Тепер 2 Z1, Z3 по одному і 2 Z2, Z3, Z2, Z3 по мінусу. Ось такий вигляд має ця квадратична функція. Значить, тепер ми з випадку третього попадаємо до одразу пункту 5. Тобто у нас є елемент, який стоїть на місці 1,1, в якому він буде не нульовий. Тобто дивіться, наша мета була яка? У нас по головній діагоналі не стояло жодного ненульового елементу. А тепер ми отримали, на головній діагоналі стоїть оця двійчина. І ми попадаємо в ситуацію пункту 5. Пункт 5 говорить про те, що необхідно виділити повний квадрат. Значить, оскільки у нас ще базису є, як такого немає, значить ми виділяємо повний квадрат зміною Z1.
А ще для зміни Z1 це буде у нас ось таким чином. Дорівнює 2. Поділяємо Z1 у квадраті. Тепер все, що містить зміну Z1, закидаємо сюди. А ще ж плюс 2 на Z1. Але у нас стоїть двійка перед дужку, значить ще на долю B у нас приходиться 1/2 Z3. 1/2 Z3. Більше Z1 у нас нічого немає. Значить, тут давайте я нагадаю формулу, яка буває дуже корисна. От я напишу її для повного квадрату, звичайно ж на формулу А плюс Б до квадрату дорівнює А квадрат плюс Б квадрат плюс 2АБ. Ось таким чином напишу, так? І напишу для трьох змін, щоб бачити, що в нас відбувається. Значить, якщо для трьох змін, то нам виглядає таким чином. А плюс Б плюс С до квадрату дорівнює А квадрат плюс Б квадрат плюс С квадрат плюс 2 АВ плюс 2 АС плюс 2 БС. Ось так. Ну, це на той випадок, що якби у нас тут ще трапила змінна, ще одна подвоєна Z1, тобто формулу легко, формулу цю квадрату легко розповсюдити на будь-яку кількість змін. А що у нас, дивіться, на долю А приходиться Z1, на долю Б у нас приходиться 1/2 Z3, значить на долю B квадрат ми маємо написати плюс 1/4 Z3 до квадрату. А ж ми додали, оце у нас, ми використали ось це і ось це використали. Значить, ми додали по факту 1/2 Z3 до квадрату. А ж у нас є мінус 2 Z2 до квадрату, віднімаємо мінус 1/2 Z3 до квадрату. І ще залишається мінус 2 Z2 Z3. Тобто оцей вираз у нас дорівнює, я сюди напишу, дорівнює 2. Тут повний квадрат у нас буде Z1 до квадрату плюс 1/2 Z3 до квадрату мінус 2 Z2 до квадрату мінус 2 Z, так, давайте так напишемо, мінус 1/2 мінус 1/2 Z3 до квадрату мінус 2 Z2 Z3. Тобто, дивіться, що у нас відбулося? Ми позбулися від змінної Z1 в подвійних дублах. І от тепер оцей елемент ми вводимо нову зміну, оце у нас і буде вже якась нова змінна T. Оце у нас і буде нова змінна T. А ж тоді воно виглядає яким чином? Аж ми за тут не в квадраті. Що? За тут не в квадраті. Це в квадраті, так. Що? А перед цим дужка. Теж квадрат. А, тут так, тут квадрат нема, так, так. Це як іде. Значить, Т1 у нас дорівнює. Це ми вводимо нову зміну. Т1 дорівнює Z1 плюс 1/2 Z2, Z3. Т2 буде просто дорівнювати Z2. Т3 буде просто дорівнювати Z3. І Т4 буде просто дорівнювати Z4. І тепер, для того, щоб записати матрицю переходу від другого базису до третього, ми маємо насправді виразити не нові зміни через старі, а старі через нові. Значить, ну почнемо з Z4. Z4 залишається на місці, це буде T4. Z3, це очевидно буде T3. Z2 це буде T2. А тепер дивіться, Z1. Z1 це дорівнює чому? Це дорівнює T1 мінус 1/2 Z3, але Z3 це дорівнює T3. Значить, це буде мінус 1/2 T3. От. І тоді матриця переходу Т3 у нас буде відповідно якою? Значить, 1, 0, мінус 1/2, 0,
А далі буде 1-0-0-0-0-0-0-0-0-1. І тоді, у нас запишеться якомовити. Це буде 2Т1 до квадрату, мінус 2Т2 до квадрату, мінус 1/2 Т3 до квадрату і мінус 2Т2Т3 до рівня. Так, значить, якщо ми всі запам'ятали це все, я тут, мабуть, можу витерти, тому що місця немає. Це те найголовніше, що нам знадобиться. От ще раз просто звертаю увагу на дві речі. У нас мають бути старі зміни виражатися через нові, і тоді матриця Т, це от матриця, яка складається з коефіцієнтів, Т буде матрицею переходу. Якби були вектори, то у нас була б матриця транспонована. Це. І сама формула переходу до нього базису до іншого через третю виглядає ось таким чином. Ну і формула виділення повних квадратів. Ще раз запишемо, щоб було все зрозуміло, от матрицю цієї квадратичної функції Q. Як вона виглядає? Наше це буде, наше U вже буде в третьому базисі, так? У третьому базисі дорівнює. Значить, 2 мінус 2 мінус 1 друга, так? 2 мінус 2 мінус 1 друга. І тепер Т2, Т3, значить по мінус одиниці. Т2, Т3, мінус одиниці тут, мінус одиниці тут, і решта. Ось як воно виглядає, так? Тобто, дивіться, що у нас виходить? Ось ми виділили перший вектор, ось у вас є Е1. Тепер далі де у вас ще щось? Це виділили, цей перший вектор Е1, по факту у нас вже виділили. Тепер ми маємо працювати з оцим. Значить, з оцим ми що бачимо? З оцим ми що бачимо? Значить, дорівнює оце 2Т1 я напишу. 2Т1 я напишу. 2Т1 мінус. А тепер ми що будемо робити? Тепер ми будемо виділяти повний квадрат із змінною Т2. Значить, тоді це буде мінус 2. Мінна Т2 у квадраті. Значить, що нам ще там є мінус 2, Т2 на Т3? Значить, буде. Ну от краще за все писати плюс 2Т2 на ну правильно, наш помножити на що? На 1/2Т3. Оскільки ми розкриємо дужки, там у нас буде. Тепер ми ще маємо додати плюс 1/4Т4, плюс 1/4Т4. І от якщо ми розкриємо дужки, ми побачимо, що Т4 у квадраті. Т4, не Т4, вибачте, Т3.
Якщо ми розкриємо дужки, то ми побачимо, що от якраз ми всі члени тут і використали. Якщо ми розкриємо дужки, ми якраз побачимо, що всі члени тут використали. Тобто все у нас буде дорівнювати. Це буде дорівнювати 2t1 у квадраті. Мінус 2, тут буде у нас t2 плюс 1/2 t3 до квадрату. Ось таким чином. І тепер, що ми робимо? От вводимо нові змінні, у нас там U1 дорівнює T1, U2 буде дорівнювати T2 мінус 1/2 T3, U3 буде дорівнювати T3 і U4 дорівнює T4. Але знову ж таки, нам треба не нові змінні виражати через старі, а старі через нові. Тому виражаємо T1 дорівнює U1. Так, отут от T4 дорівнює U4, T3 дорівнює U3. Значить, тоді T2 буде дорівнювати U2 плюс 1/2 T3, а 1/2 T3 – це буде 1/2 U3. Значить, таким чином ми маємо матрицю переходу T вже до якого базису? До четвертого. Т до четвертого базису буде матриця у нас 1, 0, 0, 0, 0, 1, 1/2, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, 1. І таким чином ми отримаємо, наше після підстановку ми отримаємо 2U1 у квадраті мінус 2U2 до квадрату. Ось це і є наша канонічна форма. Тепер, значить, нам що ще необхідно у всьому цьому зробити? До канонічної форми ми звели, але треба знати підстановку змінних, яка зводить до цієї канонічної форми. І за тією формулою, яку ми писали, матриця переходу Т, це якраз і буде добуток Т1 на Т2, на Т3 і на Т4. Ну, я вже з вашого дозволу не буду витрачати час, просто напишу одразу відповідь. Значить, якщо ви примножите ось наша матриця, де буде ось Т1, помножите на Т2, помножите на Т3 і помножите ось на Т4, то ви отримуєте ось таку матрицю. 0, 0, 0, 1, 1, 1, мінус 1, 0, 1, мінус 1, 0, 0, 0, 1, 0. І тепер, оце ви отримали, так, у мене в позначеннях в електронному конспекті, це матриця S, ET, а S. Чому S, я казав минулі рази, для того, що ми зараз будемо писати транспоновано, так от, щоб Т не зливалося з S. Щоб транспонування не зливалося з матрицею Т. Ну і тепер, значить, що ви маєте перевірити? Вдома ви самостійно перевірите в якості легкої вправи. Значить, що ми тут маємо записати? Ось тут у нас виходить, ось тут, наше У в четвертому базисі, матриця буде мати такий вигляд. 2 мінус 2, а всі решта нулі, так? Ось матриця Q4. Так от, вона ж буде Q в базисі Є. Це ваше буде Q в базисі Є. Оце вже остаточно, так? Да? Значить, ви перевірите вдома саме співвідношення, що виконується, що Q в базисі Є. Це буде S, оця S транспонована, помножити на Q в
бази CF, тобто наша ось куб, ось ваша куб бази CF, і помножити на матрицю S. Перевіриш, що це співвідношення, отримаємо те, що є. S – це ось ця матриця, яка дорівнює добутку. UF – це ось ця матриця, яка у нас була від самого початку. І маємо отримати цю матрицю QE, яка є ось тут. Щоб там все покинулося. Значить, там є ще один приклад, але, на жаль, за обмеженням по часу. Можна його самостійно зробити. Що? Можна його зробити вдома і самостійно. Так, да, можна зробити його вдома самостійно, але поки на цьому все. А сьогодні Шахерезада припиняє дозволені речі.